Митрополит Киевский и всея Украины Епіфаній поздравил украинцев с Рождеством Христовым и Новым годом. Дорогие братья и сестры, сердечно вітаю всех вас с Рождеством Христовым и Новым годом. Ці свята не лише нагадування нам про давні історичні події у Вифлеємі, а нагода подякувати Господу нашому Ісусу Христу за всі його благодіяння, виявлені до нас. Тож славімо в молитвах і колядках народження Сина Божого, розділяючи радість у колі своєї родини та з ближніми. Наші гарячі молитви за тих, хто святкує Різдво Христове в умовах окупації, в полоні чи несправедливому ув'язненні. Ми просимо у Господа для вас підтримки та захисту. Від Золотоверхого Києва, з духовного сердя нашої єдиної помісної православної церкви України, нехай лине ангельська вістка до кожної родини. Христос народився, славімо Його!